кілька днів тому розпочали ремонт автомобільної дороги державного значення М-25. Контрольно-пропускний пункт Соломоново, Велика Добронь, Янош. Зараз ми говоримо про ділянку біля 40 кілометрів, яка починається в Яношах і закінчується в селі Велика Добронь. Більше 30 років не було ремонту на цій ділянці, тому це вкрай важлива робота, вкрай важливий проєкт. І крім, власне, самої ділянки з Янишей до Велика Добронь, буде ще зроблений відрізок до пункту переходу Косино, що також дуже важливо. На ремонт цієї дороги з державного бюджету виділено більше 1 мільярда гривень. Сюди входить і ремонт 6 малих мостів та шляхопроводу довжиною 313 метрів. Також планується влаштування нових автобусних зупинок із встановленням автопавільйонів у кількості 13 штук. 40 кілометрів, 1 мільярд 100 буде витрачено на цю дорогу. І я думаю, що до початку осені не загадуємо, але дуже хочемо, щоб цей проєкт був вже реалізований. До речі, на цій ділянці майже 6 мостів і близько 40 зупинок автобусних. Роботи ведуться активно і за прогнозами, якщо погодні умови сприятимуть і фінансування буде надходити без затримок, вже у цьому році вся ділянка буде завершена. Дуже активно почали цю роботу. Дуже приємно бачити, що буквально за день, за півтора, вже зроблена ділянка майже до кінця села Янаша доходимо. Так що дуже ефективно, дуже оперативно працює підрядник і це вселяє надію. Наразі виконуються роботи з очищення кюветів, фрезерування асфальтобетонного покриття. З наступного тижня плануємо вже роботи з влаштування конструктивних шарів дорожнього одягу. Новопризначений перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький зазначив, розбудова інфраструктури та медицини у краї будуть пріоритетними напрямками у його діяльності. У нас є стратегія, є розуміння, звичайно, що хочеться більше коштів, але це вже по мірі наступлення проблем будемо їх вирішувати. Є зараз 330 мільйонів дорожнього фонду, розподілені вони на 41 проєкт, який буде реалізовуватися. Ми брали самі важкі ділянки. І саме дорога, яка з'єднує село Яноші та пункт пропуску Соломоново, стала одним із перших проєктів програми «Велике будівництво на Закарпатті» у 2021 році.